покидаємо чарівну місцину, де гостювали Вомера та Фулії, і прямуємо на південь від озера Бафа до одного з найкрасивіших відрізків Егейського узбережжя між містечками Орен та Ак'яка. Це ми вперше їдемо в день жорсткого локдауну. Тобто, як ви знаєте, в суботу і в неділю тут жорсткий карантин. Майже все закрито, крім там супермаркетів, заправок. І от зараз ми їдемо по головній дорозі, і тут майже повна тиша. Іноді якась вантажівка проїде. Насправді це для нас класно, тому що приємно їхати в тиші і в чистішому повітрі. Перший тунель на нашому шляху. Він коротенький, 236 метрів, але все одно треба включити світло, блималки. Поїхали. Пропустимо цю фуру. Не знаю, як Володя, але мені ця місцина дуже подобається. Тут ці гори такі фантастичні, дика природа, знаки, що водяться кабани. Але їхати якось кайфово. Дуже навіть. Взагалі Туреччина офігенська. Дуже красива, дуже різна, дуже... Я люблю Туреччину. Привіт, друзі! Я Марко. Стоп! Я пообіцяла Маркові, що ми купимо яблука чи груші, якщо знайдемо. І ось там продають яблука, груші. Так? Тут є місцина, де можна помити руки і попити чай. Може чай? Давай. Давай. Вау, навіть сливи є. Ти хочеш хурму? Марик, не цапай руками, це не виховано. Ні. На. Бери ручками. Потім помиємо ручки. Зупинилися, купили, помили, почистили, поїли. Смачна диня в грудні. Цікаво, що диню турки називають каун, а наш кавун у них називається карпуз. А наш гарбуз, як ми кажемо гарбуз, а вони кажуть кабак. Цікаво. Тато, знаєш, як зробити Що? цей будинок з бананів? Треба взяти 100 бананів і зробити підлогу, взяти кілька гілочок, Так. потім зробити дах з взяти банану, зробити дах. Потім що? І все, готовий. Ага, і там в ньому жити можна? Так, І їсти банани? так, І на бананах сидіти? так. Класно. Їдемо через цей Мілас, до речі, доволі симпатичне місто. І я вже був майже впевнений, що ми нічого не знайдемо поїсти в сенсі кафе, тобто готової їжі. А готувати... Уточняю. Їжі тут всюди багато м'яса, але ми ж не їмо м'ясо. І тому ми шукаємо або чорбу, Вибагливі, розумієте? або рис. І нарешті ми знайшли.
Але, до речі, це в нас... Це дуже пощастило нам, Так, що ми знайшли. Але це в нас в цій мандрівці велика проблема з їжею, тому що короткий день, а зранку холодно, а в обід ми стараємося чим більше проїхати, а потім вже стає після 5:30 вже починає темніти. Ну і таке, типу. Тобто ми зараз були морально налаштовані на те, щоб десь зупинятися в якомусь місці, де можна готувати, тобто палити дрова, нашу пічку Бонда і таким чином щось собі приготувати, але ось нарешті знайшли такий ресторанчик. Тут є і чорба, і рис, виявляєте, тобто все супер. А чому нам не дуже хотілося зупинятися і готувати самим? Тому що темніє дуже швидко і стає моментально дуже холодно, і все росою покривається, стає мокрим. Тобто це не дуже прикольно, ну але в принципі ми готові до всього. Rice. Yeah. Thank you. Наступне завдання – знайти десь якесь місце, щоб сісти і поїсти це. Ресторани за звичкою виставляють такі стільці, столи. Мабуть, просто щоб було видно, що це ресторан і тут можна купити їсти. Але сісти і поїсти ніяк не можна. Це 2 кілометри, а не 50. Це супер квест знайти місце попоїсти. Ну, це насправді одне з неприкольних, що зараз в Туреччині через карантин. І теж неприкольно, що все це вкладають в пластик, який потім просто викидається. Ну, якби вірус, карантин, але мільйони продукування пластику і викидання його. Не знаю, чи про це думали, перш ніж вводити карантин. Ну що, хлопці, гайда їсти? Знайшли ось таку от зупинку і тут посидимо, поїмо. Я зараз зроблю такий столик з пластика, щоб було хоч трохи естетично. А Бо це столик. ось зараз зроблю такий от столик. Береш рис, потім чорбу і поливаєш чорбою рис. Ну так, як ти казала. Чорбу, бачиш, лимончиком так капають, А щоб чому? вона була смачна. Я бачу навіть в чорбі олію. Дивись. Отак. Ой. Ой, я з'їла супер спайсі штуку. В наступному селі зупиняємося на ночівлю. За згодою місцевого чоловіка ставимо намет на галявині за його територією. Якщо кілочок залізе в землю, то означає, що тут пісок. Ага. Ти хочеш допомагати, тату? Так, Так він мені кожного дня допомагає. так. Я кожного дня татові маю допомагати. Або мій тато без мене, або мій тато зі мною. Вибирай. Я вибираю з тобою. Добре. Супер. Тоді рухаємося, бо зараз уже 6 і темніє швидко. Вже сонце зайшло. Я Несі тебе за там побачив якийсь майданчик, тренажер Так? звідси. Так. Та я теж бачу звідси, але то далеко. Ну, що, так, let's це go? добре. Добре, вибираємо місце, Марко. Де би ти ставив намет? Я вон там, між деревами. Мені здається, там добре, правда? Але не встигли ми обрати місце, як той чоловік прийшов, наче чимось занепокоєний. Domuzlar buralar gece geliyor. Sorry, we don't understand. Domuz var, domuzlar. Скажи, що ми спитали за чадир. Domuzlar gece geliyor, şuraları şey yapıyorlar, şuraları We want kazıyorlar. put çadır. Çadır ama kabiri ta karşıya var ya, bak karşıya. Orada aşağı gelmez domuz. Ага. Domuzlar geliyor gece buraları. Yani çadır devirebilir yani. Може він за кабана каже? Кабани ходять. Не в безпечному місці зупинили. Порозумітися допоміг перекладач Google. А вона в такому місці Çünkü dağdan domuzlar geliyor. Domuzlar var, domuz. Dağdan domuzlar geliyor. Yani şuraları hep kesiyor gece. Yani şey yapabilir. Domuzu? Ha, domuz. Domuz? Ha, domuz buradan geceler geliyor buralara. Aha. Yani şöyle gelmezler. Şu ileride var ya şöyle iki zeytin arası. Yani orada konabilirsin. Yolda Nerede? araba sesinden oraya aşağı inmiyor. Покажи, Yolda хай taşı- покаже. Is it better that place? Orası daha sizin için daha uygun yani.
Öbür türlü burada çadırı yani devirebilir yani. Краще там. Orada daha iyi. Daha iyi orası. А Çünkü може burada хай bak покаже şunlar- точно. Bak şunlar gece geliyor, şunlar hep А, iz тут yapıyor. їхній шлях. Ага. Тут дорога їхня. Угу. Йдемо подивимося. Чоловік нам показує дорогу, якою ходять кабани, і каже, не ставайте тут, бо тут кабани ходять. Şunlar hep geliyor. А, це вони понаривали. Gece onlar geliyor, çapalıyorlar. Teşekkürler. Вдячні чоловікові за важливе попередження, ми відійшли трохи далі від цього місця. Майже як в Гімалаях, коли до нас підійшли люди одного разу і кажуть, не ставайте тут, тут ходять леопарди, небезпечно. А чоловік каже, не ставайте тут, тут кабани водяться, не треба. Що, встромляється в землю, Марко? Так? Чи тверде? А, там таке трошки кам'янисте. А ні, заходить більш-менш. Будемо кріпити, так. Так. Давай тепер ти розкладай цю частину. Я тут. Ось цю розкладай, а я цю розкладу, добре? Так, я вже одну склав. У Маркусика включається суперазарт, коли потрібно ставити намет. І він залюбки допомагає Володі з великим ентузіазмом. Просто радіє, що йому дали таку можливість бути залученим до процесу ставлення нашої похідної хати. Ну, це теж дуже прикольно для мене як мами. Я радію, що він тим самим розвивається, щось вивчає нове. І я вважаю, що це просто чудова школа для дитини. Ось так от в мандрах розвиватися, пізнавати щось нове, ставити намет, бачити, як він складається, як ця хата оживає, виринає, потім ми туди залазимо і спимо. Я вже дорогу складаю. Також, коли Марко виконав чітко своє завдання, він починає гратися, щось собі придумує, якісь мости будують чи ще щось. А ми зараз в нього запитаємо, що він таке робить. Маркусику, а що ти таке зробив? Та шлагбаум, боже. Можуть люди ось так проходити. Якщо вони стежкою йдуть і хочуть стежкою зайти до нашого намету, то вони ось так і впадуть. О, це ти таку перегородку зробив? Так, А ти вже допоміг татові скласти намет? так, он. Круто, молодці. Кладемо тент. Появу концентричних кілець. Квадратні об'єкти дають своєрідні Дивимось пунктирні цікаву чотирикутні науку. зірки. Так. Шестикутники Про зірки. дають пунктирні шестикутні зірки. А в знаменитому експерименті з двома щілинами отримуємо ряд смугастих смужок. Однак моєю улюбленою дифракційною смугастих картиною є, смужок. мабуть, мозаїка Пенроуза. Навіть ваші власні ліве та праве око бачитимуть зірки по-різному. Ну, бачу, якщо ввечері Аналогічним дивитись чином, на світло, кришталики то є наших так очей само. мають тонкі Це наше структурні око. неоднорідності. Краще переконайтеся, що всі вони однакової форми. Екстремальні сьогодні умови були спання. Ти змерз був? Так, дуже. Ну, я не дуже, прохолодно було, але ми з Марком обійнялися. Але я ще переживала, аби кабанчики не прийшли. Дуже важливо при такій погоді, коли зранку сильний конденсат, робити ось такі розтяжки стінок намету, верхнього тенту, щоб тент не прилипав до внутрішнього тенту. Бо інакше і внутрішній буде мокрий, і відповідно кожного разу, коли ми торкаємось до внутрішнього тенту, наші спальники стають мокрими. Але навіть за таких умов, коли я зробив ці розтяжки, цієї ночі я все одно умудрився підмочити свій спальник, тому що, напевно, Ярина з Марком притиснули мене дуже до краю. Вода прямо стоїть, але це не дощ, це конденсат. Цю мандрівку ми взяли з собою лише пічку Бонда. До того ми брали ще й мультипаливний пальник. Але цього разу, оскільки він досить такий габаритний,
бо ми його тримаємо в спеціальній коробці, то ми вирішили, що практично ми його ніколи не використовуємо. Навіщо? І взяли лише пічку Бонда. І у зв'язку з тим, що дні короткі і доволі прохолодно ранками і вечорами, то нам не часто доводиться готувати на пічці Бонда. Зрештою, це сьогодні другий раз. І взагалі перший сніданок, що ми варимо на пічці Бонда. Ми її дуже любимо, вона дуже універсальна, легенька, практична, тому що сюди підходять маленькі дрова, і завдяки цьому моторчику швидко дрова розпалюються. Навіть, от як ви бачили, в нас зранку були вологі дровонячки, але вони все одно розгорілися. Не миттєво, але розгорілися доволі швидко, і ми можемо готувати собі сніданок. Це в мене тут в термосі кріп. Робимо чай з кропу. Опс. Заливаємо окропом. І ставимо ще кип'ятити воду, аби було спагетті. Єс. Цього ранку ми знову стали свідками неймовірної турецької гостинності. Поки Володя ходив по воду, я отримала гостинець. От жінка принесла маслини. Звідки вона знала, що я обожнюю маслини? Клас. Так приємно. Тунець. Тонно. Цього дня нашою точкою призначення було містечко Örен на березі морської затоки. Шлях туди лежав через масив пагорбів з доволі важкими підйомами. На особливо затяжних підйомах Марко виявляв бажання крокувати поруч із нами. То була і для нього активність, і для нас менше навантаження. А зараз ми на перевалі, у нас перекус. Арахісова паста дуже смачна, з печивом і з маслинками. З маслинками такий цікавий смак, неперевершений. А ще он Володя просушує все те, що в нас зранку було дуже мокре. У Туреччині дуже багато різних арахісових паст. Я коли вперше прийшла в магазин, так і не купила, бо не знала, яку вибрати. А наступного разу просто взяла ось цю. І скажу вам, що вона мега смачна. Така солонувата, солодка ось ця. Врешті ми доїхали до моря. Ура! І потрапили в рай. Подивіться, як тут красиво. А ще захід сонця. Це просто фантастика. Спокій, тиша, вода, а кольори які. Вода ідеально прозора. Просто де небо, де вода. Ну, якби не гори, які там створюють свою картину, то я хочу ще пофоткати.
це піде. Піде. І це піде. Я, звісно, хотіла, щоб ми зупинилися на ніч з наметом безпосередньо в раю, тобто на узбережжі, прямо біля моря. Але Володя все ж таки про всяк випадок запитав у місцевих, що мали там ресторани, чи можна поставити намет. І вони кажуть, о, там є кемпсайт. Типу, йдіть туди, там точно можна, і ніхто вам нічого не скаже. Ну, тепер нам от запропонували під цією будкою, то ресторан, напевно, в час літній, поставити намет. Класно. Класно. Хочу конструктором побавитись. Бери. Можеш там зверху бавитися. На, виходь туди, сідай десь. А, вон там краще, от там сідай, бо тут ми будемо зараз намет ставити. Ось, щось допомога потрібна. У нас сьогодні ранній ранок, ми всі рано встали, навіть Маркусик, і почав активно бавитися. Поки ми тут складаємося, ставимо намет на місце, і в нас там позаду море. Марика супер гра. І ось мій гоночний пікап, який їде 137 кілометрів за годину. Але йому показувало, що небезпечно. Тут є якісь їжаки, лисиці, вовки, леопарди. Бо він в зоопарк випадково заїхав. Сонце приблизно встає о 8 чи близько 8, але це містечко Örен, як турецькою правильно, знаходиться в оточенні гір і моря. Ось ззаду мене, подивіться, які потужні гори, просто фантастичні. Ну і там позаду вдалині теж є. І сонце ще не вийшло з тої гори, тому поки його немає. Але небо теж якесь таке дивно затягнуте, що нам є неприкольно, бо попереду сьогодні ми собі запланували 45 кілометрів. А я зараз хочу вмитися морською водою. Море, подивіться, яке воно красиве. Бачите? Наступного дня ми все ще не можемо рухатися красивим берегом, оскільки єдина дорога в нашому напрямку огинає високі гори і знову виходить до затоки аж за 20 кілометрів. Це був тільки що хороший кадр. Так. Тут в гірських місцинах не досить того, що важко їхати, тобто пхати велосипед, так ще й важко з їжею. Ось ми зайшли в кафе, тобто в магазині, попросили, щоб нам підсмажили яйце. Нам принесли яйце на 3 і хліба, і все. Добре, що в нас ще є маслини, то так обідаємо. Доїхавши до моря, ми потрапили на казковий відрізок шляху уздовж берега затоки. Дорога велася між грандіозними скелями і спокійним морем. Це була прекрасна винагорода за важкий день.
На ніч ми зупинилися на території караван-кемпінгу. У зимовий час він не працює, проте тут живуть його власники і нам дозволили стати безкоштовно. Ми знову приїхали в рай. За 3 метри від моря. З виходом на море. Клас. Зараз буде грітися вода. Так. Пічці бонда. Давай. О, з цією кришечкою ця каструлька мені нагадує сковорідку. Так, ручку заберемо Так. і ставимо кришку. Ось так. Ми вже сьогодні з Володією дуже сильно напряглися і посварилися, і Володя сказав, все, аеропорт і назад. Ну, мені дуже було складно, дуже складно через ці гори, просто капець. І ще мене тут дуже сильно турбує питання харчування, оскільки в Україні я практично не їм хліба, та взагалі не їм. А якщо їм, то лише домашній, не дріжджовий, і стараюся овочі. А тут, як назло, хліб і хліб. А оскільки день короткий, то ми не можемо ранок, сніданок, обід і вечерю готувати, бо тоді ми будемо проїжджати 20 кілометрів максимум. І сьогодні зранку ми думали, ладно, знайдемо якісь ресторани, поснідаємо і тоді поїдемо далі, бо треба буде в гори. Але все закрито зранку. Все відкривається лише в 10-й, і то в 10-й нічого не можна було знайти, окрім чого, булок. На щастя, ми спустилися в цей рай, настрій піднявся, і ми можемо варити чорбу і ночуємо на в дуже класному місці, така просто якась ідилія. Ну і це перекриває весь той негатив ранку, коли підйом і хліб. Я доглядаю за вогнем. І це я сказав другий раз. Ой. Вау! Нас пригостили апельсинками з дерева і лимончиком, який Марко доглядав, дивився на них. Клас. Клас. Це можна буде завтра фреш зробити на сніданок. Супер. От сюди, Марко, можна складати, сюди. Та тут близько. Так, але ти ж пам'ятаєш, що по цих камінчиках краще не ходити. Та в цих камінчиках, між цими камінчиками є більше. Тому я між камінчиками зберу. Ні, мені треба товсті, Марко. 1, 2, 3, 4, 5. On the way, I gotta go away. I don't wanna Маркусь. go. Маркова активність іноді не вщухає аж до пізнього вечора. Найчастіше ми заспокоюємося казочками чи пізнавальними відео, але іноді можемо й математикою. Добре, давай так. Що? 10 плюс 3. 13. Добре. 10 плюс 7. 17. Добре. 20 плюс 4. 24. Молодець. 20 плюс 8. 28.
Угу. 30 плюс 10. 30, 10. Мама мені робить фреш. І ще принесу. Ні, поки достатньо, Маркусь. Давай вип'єш перше це, а потім, якщо захочеш, тоді дам ще. Таке відчуття в цьому місті, наче ми на якомусь безлюдному острові. Прийшли покупатися. Тепло так. А тепер ось тут все. Так ми дісталися невеличкого, але мальовничого й затишного містечка Ак'яка, в якому проведемо кілька днів.